Небезпечна професія – поштар. В Зміївському районі вбили поштарку, яка розвозила пенсіонерам гроші. Того дня жінка отримала майже 40 тисяч гривень, сіла на велосипед та поїхала по селах. Її скривавлений труп знайшли місцеві мешканці неподалік селища Водяне. Тіло лежало поряд з дорогою у кущах. Під час огляду місця події експерти встановили, що поштарка загинула від ножових поранень. Вбивця підстеріг свою жертву у безлюдному місці, стягнув з велосипеда, відтягнув у кущі і там же вбив. Із собою, звісно, прихопив сумку з пенсіонерськими грошима. Протягом декількох годин оперативникам вдалося встановити особи підозрюваних – 31-річної місцевої жительки та її співмешканця. До речі, ця жіночка раніше працювала на пошті, але її було звільнено. Так, зная четкое расписание своих коллег, когда и в какие места примерно выдаются определенные суммы, они с новым сожителем, который ранее был судим по статье 121 части 2 за нанесение тяжких телесных повреждений со смертельным исходом, запланировали совершення даного преступления. Одразу ж після вбивства поплічники втекли у Запорізьку область, де їх і було затримано. Зараз встановлюється, хто саме був ініціатором злочину. Поки що відомо, що безпосереднім виконавцем був, за даними правоохоронців, чоловік. Саме він, як встановили експерти, і скористався ножем під час пограбування поштарки. Завершив кілька колоторізаних ран в область шиї, після чого останнє скінчалось, істікає кров'ю. Зараз кримінальне подружжя доправлено до ізолятору тимчасового тримання. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або навіть довічне ув'язнення. Галина Шподарева, агентство телевидения новости.